свята не буде. Щорічне відзначення зустрічі зими з весною або іншими словами стрітення в Тернополі відміняється. Попередні роки масові гуляння проходили на міському ставі та прилеглій території до нього. Проте цього разу через погодні умови, плюсову температуру та революційні події святкування скасували. По-перше, ми зробили опитування серед тернополян. Опитування було зроблено шляхом опитування через соціальні мережі. Ми отримали понад 60% негативних звернень мешканців, у зв'язку з тим, що ситуація в державі не така, що дає повід для святкування. Тому ми солідарні з тими людьми, які сьогодні в Києві, ми підтримуємо повністю події, які на Майдані, і вважаємо, що сьогодні не є доцільно робити якісь додаткові свята. Щоправда, атракції в місті все ж відбудуться. Так звану народну олімпіаду по-тернопільськи влада запланувала провести замість свята зими у суботу 15 лютого. В рамках заходу передбачені барикадні змагання, присвячені столичним протестам. А це метання бруківки на влучність, вправи з автомобільними шинами, перетягування канату та інші. Ініціатори олімпіади запевняють, що все буде безпечно і після себе поприбирають. Звичайно, що і підбір майданчика для проведення, і відбір видів, скажімо, вправ буде відбуватися за пріоритетом збереження здоров'я та життя наших громадян, в першу чергу. Ми свідомо будемо відмовлятися від тих видів вправ, скажімо, змагань, які будуть нести якусь загрозу життю, таких як пов'язаних з вогнем там і таке інше. Ось таким чином організовуємо, щоб воно не нанесло шкоду ні природному середовищу, ні благоустрою міста. До участі у народній олімпіаді організатори закликають приєднуватися усіх бажаючих. Деталі щодо місця і часу проведення оригінального заходу буде відомо незабаром.